абсолютно надзвичайна подія. І генконсули з'їхалися б на таку конференцію для того, щоб говорити, які у нас є проблеми з консульським обслуговуванням і що нам треба зробити, щоб наші громадяни відчували себе ще більше захищеними. З колегами з Мюнхена, Дюссельдорфа, Франкфурта, Гамбурга і Берліна. Сьогодні я вважаю надзвичайна подія, якою не траплялося в цьому приміщенні років 15 точно. Зібралися генконсули, мабуть, такі алгоритми дій, як ми покращимо це консульське обслуговування, як ми відповідатимемо на наші колеги наших співгромадян, як ми захищатимемо їх, якщо їхні права порушуються. 81% опитаних зазначили, що найважливіша послуга для них – це паспортні дії. Ми порахували, що з моменту початку повномасштабної агресії кількість громадян України в Німеччині збільшилася в 10 разів, а кількість консульських осіб збільшилася лише на 10%. Ми також порахували, що якщо всі консули будуть працювати 24 години на добу і 7 днів на тиждень, нам вдасться всі ваші заявки виконати протягом 6 років. По-перше, ми уніфікуємо і збільшуємо час, коли наші консульства будуть працювати на паспортні дії. Тепер всі консульські установи в Німеччині працюють з 9 до 13 і з 14 до 17 години для здійснення паспортних дій. Друге. Для вас дуже важливо було, для 69% дуже важливо збереження електронної черги. За рахунок збільшення часу на консульський прийом для паспортних дій і за рахунок довлаштування додаткових автоматизованих робочих місць нам вдасться збільшити кількість слотів для цих паспортних дій. Повідомляю вам, що ви можете звернутися до будь-якого найближчого чи найзручнішого консульства України для здійснення паспортних і нотаріальних дій. На жаль, законодавчо передбачено, що з інших питань, як, наприклад, оформлення постійного місця проживання, оформлення актів, реєстрації актів цивільного стану, взяття на консульський облік, на жаль, вам доведеться так само продовжувати звертатися до консульської установи за місцем вашого перебування в Німеччині. Перше, будь ласка, уважно читайте інформацію, яка міститься на ресурсах наших консульств і посольства стосовно консульських дій. Чим краще ви підготовлені, чим ретельніше ви зібрали документи, тим швидше відбуватиметься цей процес, тим більше буде ефективність роботи наших консулів, тим більше громадян ми встигнемо прийняти під час консульського прийому. І останнє. Фантастична активність і готовність наших людей допомагати і волонтерити. Понад 400 респондентів повідомили, що вони готові надавати волонтерську допомогу для того, щоб полегшити консульське обслуговування громадян. Щиро дякую вам за це. І я впевнений, що такий волонтерський консул, консул-волонтер, скоро з'явиться у нас в Німеччині. Пам'ятаєте, дипломати України в Німеччині, консули, вони поруч, вони тут для того, щоб надавати вам консульську підтримку і допомогу. Разом переможемо, прорвемося. Ми всі поруч з вами. Слава Україні!